Ітак, 3, 2, 1, мотор, hello, friendly, мене звати Деніс Френдлі. Дружні, ура, та на кінець. У мене на кінець знову свій телефон. Приймаю ваші вітання раз, приймаю вітання від тих підписників, які пішли від мого каналу і вже пару місяців не коментують, нехай повертаються і знову коментують. І третє, по здоров'ю. Ну, можете там побажати, там, типа, що більше вже... Стримуй свої емоції, типу не бий, і будемо старатися вже більше стримувати емоції, більше не бити, знаєте, телефон. Тому такі справи, дружні, чекаю від вас позитивних відгуків за цей телефон був. Коротше, сенс його показувати нема, тому що його ще показував 19 серпня 22-го, тобто той самий телефон. Та, нема що сенсу, поїхали до реакції, сьогодні у нас, як я обіцяв, жилейка. Так, я написав що? Я написав, як вона по-справді називається оце, тому поїхали, що? До заставки контенту цього відеореакції. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, і сьогодні буде реагувати на, значить, на молочно-какаове желе покрите шоколадом, ладом, ладом. Дивіться, значить, я записав, ну, за 5 червня, ну, може ви за 4 писали. Поїхали. Екатерина Чернишова написала понад 2 коментарі. Поїхали. Перший. Не волнуйся, щоб відео Бруно не загрузило. В другий раз загрузиш. Ну, та ясно. А що, що? Доводиться так, як воно є. Але що, Екатерина? Як той во? 3 червня вже не повернеш, якби ти не хотів. Та. Тому такі справи, так. Другий раз загрузиш. Та. А що з звуком? Німножко відрізняється. Просто на татовий телефон ще ніколи не знімав. От і відрізняється. Щось там звуком, ну не то, що має бути. Тому і відрізняється. Та. Остап, хто такий Bruno the Great? Де можна глянути? Ого, Остапе, я тебе дуже давно не бачив в коментарі. Рад тебе, друже, вітати в моїх коментарях. Bruno у мене знаходиться у моїх підписках. Там, де розділ канали, у мене на каналі, отам ти побачиш Bruno the Great. І там дуже багато роликів, 200 тисяч роликів я загрузив. Ну, ознайомишся. Якщо не будеш знати, скину тобі посилання. Та. Так, але думаю, ти знайдеш. Залиш посилання в коментарях або під відео. Ну, у підписки мої зайди і знайдеш. Другий коментар від Остапа, зроби відео про новий телефон. Нема сенсу, тому що я цей телефон вже знімав того року, минулого. Я той самий купив, нема сенсу. Підписникам буде не цікаво, тому що я вже про це знімав, так. Джек Норріс, а я, до речі, помітив, що пару тоді відео взагалі не вийшло на каналі Bruno. Я ще здивувався, думаю, як, якщо щодня по 50-100 відео виходить, а того дня жодного тепер ясно. Ну, не знаю, чи прям такі 100 відео там є, там може по 50, так, і до 50 виходять кожен день. Ну, 100 не знаю. Треба порахувати, може і 100 є, та, кожен день. Ну, тепер буде грузитися удвічі разів більше, не знаю. Ну, YouTube мені потім... ударить ліміт, ну подивимося, та, скільки ми загрузити зможемо. Люксім, ну зато хоча б один день канал Bruno Великий відпочив і посміхаючися смайлик. Ну ти що відпочив? Але моя душа не відпочила, бо не загрузила. Думаєте, смішно вам? Нічого нема смішного. Другий коментар від Люксіма. А під цим відео мало коментарів, значить твоїм підписникам не залетіло. Ну не залетіло, ну що, не може бути все залітати. Тим більше багато аудиторії пішли з мого каналу, тому і не залітає. Та, якби тоді не втекли, то ще би всім залітало. Ну не знаю, це від них залежить. Ден Клентон, помітно, що цього разу ти знімаєш з іншого телефону. Звук дуже поганий. До речі, та, звук поганий, бо там щось шипить дуже в нього там у камері. Не знаю. Коротше, напиши мені, як тобі в цьому відео, вже на Realme, Ден Клентоне, чи добрий звук тобі під цим, у цьому відео, чи теж так собі не дуже. Пиши, так. Звук, Smoothie Channel, мені дуже шкода, що не вийшли відео Bruno the Great. Чекаємо мільйон відео. Bruno, добре. Ну що зробиш? Не вийшло, то не вийшло. Буде мільйон або мільярд відео. Напевно, мільйон. Та. Ну так, продавці наглі. Ну, я ж кажу, що... Хочуть, аби продати 2 напої, аби більше собі зробити. Йому, бачите, 40 гривень замало, йому треба 80. Добре. Тоді іспанський напій можна не чекати. Ну, скоріше за все, мабуть, ні, бо то 50 гривень не знаю. Ну, може і візьму, не знаю, подивлюся. Може щось інше, навіть, подивлюся. Одним словом, подивлюся. Фішка, добре, чекаємо ще більше відео Bruno. Ну, понад багато вийде. Все, ми приступаємо до жилейки. У нас ще є... Треба в третій щемось загрузити, у нас ще є 14:45, тобто у нас ще є 15 хвилин.
15 хвилин до, до 3 години. Коротше, ми встигаємо. Класний телефон. І ще лишиться час ми з вами пиво. Подивимось коробку. Коробку ми дивилися, так? Так. Так, так, так. Що ж, як я вчора казав у відео, давайте вам ще раз покажу. Значить, що я збираюся? Одну частину просто з'їсти, другу шоколадом попробувати. Давайте спочатку шоколадом, потім ми з'їмо без шоколаду. Що ж, поїхали шоколадом спочатку. Значить, молочно, какаове, желе. Поїхали. Таке молоко, домашнє. Ну, воно і відрізняється від магазину, що воно домашнє. Дивіться, танцює. Можна поставити скільки? Тепер какао. Я ставлю 8 з плюсом поки що. Бо щось нема на 9. Я щось страшно умираю пити. Треба випити. Я, коротше, поїхав на 12-ту годину, виходить, по цей телефон. Бо там мамі не виходила, а в 12-ті поїхав по цей телефон. І цей во. І я, коротше, там ще чекав 30 хвилин, бо мама сказала, що в пів першій прийде до магазину. Тобто ще 30 хвилин у магазині чекав, поки вона надійде, аби ми точно вирішили, який телефон брати. Бо я там подивився, там ще було від Техно. Ну, Техно, вроді, там просто там такі великі камери, як в айфоні. Тобто Техно, ну, з плаяту в айфоні великі камери. Думаю, що вони краще за це знімають, але подивилися, нічого кращого нема. Потім був ще один телефон за 100. Мегапікселів, бо цей за 50 мегапікселів. Тут 50 мегапікселів, там 100. Але каже, продавець знає, що переплачувати. Та й мама каже, якщо тобі буду самий вже не знати, який, це і так нормальний. Ти який мав, такий отримуй. Все. Це я тобі так радуюся, що я тобі типу, йду на уступки. Ти вже взяла цей, лише би вже я заткався. Та. Ну, ти, ну, типу, аби я вже відчепився. Та. Ну, ні, просто в неї грошей на це немає так багато. Ти, я хочу самий найкращий, а потім... Та я думаю, що цей телефон вже точно нічого не буде з ним, але... Просто, що вже... Ну, коротше, бо я мав совість, так. Ну, ти вже взяли такий, як був, ти все. Ти до побачення. Ти я поїхав додому обідати, і тепер вже знімаю з вами це відео. Та, тому такі справи. Коротше, з 8 з плюсом. Щось 9, чи може й 9 плюс. Ну, зараз попробуємо. Тепер, давайте самий шоколад пробуємо, ну. Ой. Щось нічого не чути, 7 балів. Так, тепер давайте какао саме попробуємо. Какао, я тут трошки оближу. Какао у нас получає 8 балів. Тепер молочко. На YouTube Short, до речі, цього не буде, буде пізніше. Молоко. Ой, молоко, все по 8 щось. Ні, знаєте що, я хочу какао дати 9 балів, а молоко 8. А ну давайте какао зараз. Так, какао вийшло краще в неї, ніж молоко. Молоко прям чути цей дуже таке домашнє, якесь таке не дуже, знаєте. Мені, а у какао вийшло якраз смачне. Тому какао отримує 9 балів, молоко отримує 8. А загально я казав 8 з плюсом чи що. Давайте тепер ми попробуємо без шоколаду. Все-таки 8 з плюсом, бо чути дуже молоко, якесь таке дуже домашнє, якесь таке... Ну прям таке не дуже воно добре, розумієте? Тому 8 з плюсом тільки. Ой, виглядає щось не дуже. Уже як є. Хоч в магазин не треба йти ці дні. Ці 2 дні. І то добре. Дружні, я нагадав, що я 5 квітня, ну я загрузив ті 2 ролики, що не вийшло, ні. Я загрузив 5 травня, що не вийшло 5 квітня. Тобто, що ми там їли? Та ті кукурузяні подушечки, здається, та. Але відео не ціле, бо там переривається. Тому мені треба буде, напевно, сьогодні змонтувати і загрузити сьогодні, та. Цей монтаж закинути. Бо того, що... Уже не буду там чекати, допустимо, до жовтня. Ні. Змонтую вже ці 2 ролика. І вже ще раз вийде перезалив цього ролика. Я вже не знаю, котрий раз уже. А. Ну тоді пару штук вийшло, тепер закинемо ще раз, аби повністю відео вийшло, та й все. А ті потім чи позакривають, чи що, подивимося.
Тому ось такі справи. Тому сьогодні, напевно, буде той перезалив, що місяць назад. Бо то ж не повністю вийшов ролик, а він в мене дотепер на карті пам'яті лежить. Чекає, поки його змонтувати. Його треба спочатку змонтувати. Коли я його експортну повністю, я закидаю на Ютуб. Буде прем'єра. Залітайте, хто хоче, подивіться. Бо я теж, знаєте, треба поспішити, та. Чи то в якій годині вам? Може, давайте 20.05, чи що зробимо? Ну, не знаю, подивимося вже, коли вийде. А ви залетите і подивитеся. Якщо залетите, бо була попередня прем'єра, ніхто не зайшов. Коли тут було? Коротше, була десь недавно прем'єра, ніхто не зайшов, пам'ятаю. А, знаю, вроді, коли. Цього, 2 червня, ну. 2 червня, я пам'ятаю, закинув, бо то мала бути прем'єра, і ніхто не зайшов, так. То й була прем'єра, ніхто не зайшов. Ні, так, ні. Ваше діло. Я думаю, оранжеве буде смачніше. Давайте зараз на відео з вами, зараз це доїмо, і зараз покажу, що ми ще зробимо з вами на відео. На завтра вже зробимо. Коротше, 8 з плюсом, я вважаю, що це непогана оціночка. Тим більше, в принципі, смачно, що, що молоко трошки дешманське, ну дешевше. Якесь чути дешевизною, так. Ну, тобто, кимось сільським, знаєте, сільським не дуже добре. Це таке сільською, це таке не дуже смачно. Я люблю більше вже, ну, типа, цими, як вам сказати, селом чути, розумієте? Це це желе перше молочне, ж селом чути, я це їсти... Не особо так хочеться, так. А зараз ми йдемо з вами в холодильник. Так. Йдемо з вами, може би і не йшли. Так, йдемо з вами в холодильничок. О, бачите, тут не доїли. Ну, це їхнє вже, так, це мами, так. А ми з вами беремо, давайте, цю. На завтра це буде з апельсином, так. Знаєте, мені здається, що це на 9 балів буде завтра. І дивіться, щоб не було так все дуже просто, що лише оранжеве і все, ми беремо з вами цю карту. Ну і просто їх посипаємо. Так, так, беремо пару штук. От, щоб було різнокольорове, от, наприклад, оранжеве одне. Тако, чи би приліпилося, як краще, чи би приліпилось? Так, би приліпилось. Ну, коротше, зелене, жовте. Різнокольорові, знаєте, би було оранжеве, було, давайте ці кольори. Червоне, так. Таке, то вже було. Зелене теж було, ну то повторять, коротше, одним словом. Отак от, тиньк, тиньк, тиньк. Забагато тиньк-тиньк, так? Ну і коротше, тиньк, тиньк. Добре, хоч не на землю, тиньк, тиньк. І також тиньк, тиньк, тиньк. Тиньк. Ну добре, лишимо вже все. Тиньк-тиньк. Коротше, тиньк-тиньк. Отако. Все, і це вас чекає завтра. А ну чекайте. О, все. Оце вас завтра чекає. Дивіться, непогано. Дивіться. Прикольно. Оце завтра ми будемо з вами пробувати на 6 червня. Тому на цьому все. Вас завтра очікує ось ця краса. А ви перше їли. Ми їли з вами ту красу. Тому оцінюйте в коментарях. Пишіть в коментарях. Давайте побільше коментарів. Щось треба з активом робити. Не дурно, вже 17 тисяч підписалось. Тому коментуйте. Я купив телефон. Містер Бістер мені знову казав, що коли появиться в тебе телефон, почну коментувати. Містер Бістер, от я знаю, що ти, напевно, дивишся. Бо ти кожен тоді відео дивився. Я купив. Все, а тепер від тебе залежить, щоб ти коментував мені ролики. Так що, діло за тобою. З вами був Денис Дружній. Дякую за перегляд цього відео. Не забуваємо про активність. Всім добра. Всім пока. Бувайте дружні. Все, пока. Поїли. Люкс. Пока.